Музей Дмитра Чижевського відкрили в Олександрії. Знаходиться він в історичній будівлі, де всесвітньо відомий славіст, культуролог, філософ і політик провів своє дитинство на початку ХХ століття. Ініціатором створення став міський голова. Нашому місту пощастило бути рідним домом для Дмитра Івановича Чижевського, і тому наше завдання сьогоднішнього покоління – це навчити тих людей, які сьогодні живуть, працюють, які мають стосунок до культури, до філософії, до наукових праць, щоб вони дещо розкрили, що ж хотів сказати нам великий філософ. Дякую всім тим, хто вірив у те, що в нас буде музей. І дякую тим, хто не вірив, бо вони нас ще більше спонукали працювати. До створення музею долучилися як столичні науковці, так і місцеві краєзнавці та шанувальники Дмитра Чижевського. Я дуже радий, що в сузір'ї цих культурних об'єктів на цій території поруч з земством, будинком Піщевича, фантастично красивим театром, нашим стадіоном, в цьому сузір'ї засяяла нова зірка відділ музейного центру. Коли почалася робота по відновленню і, як то кажуть, відданню належного пам'яті великого славіста, вченого, політичного діяча Чижевського, то я взяв якусь маленьку посильну участь, в чому міг. Я був дуже радий, що ця робота почалася, і я бажаю вам, щоб ця робота не зупинялася, щоб ваш музей поповнювався експонатами, матеріалами. Я такий невеличкий подарунок, три невеличких збірки трьох різних письменників того часу. Це книжки якраз періоду життя Чижевського. Відтворити атмосферу музею вдалося завдяки експонатам, придбаним меценатами. Особливий колорит створили столітні телескоп і фортепіано. Не дивлячись на те, що більшу частину свого життя Дмитро Чижевський вимушено провів за кордоном, він зробив вагомий внесок у розвиток українського державотворення. Першодруки його праць стали чи не найціннішими експонатами музею. Євгенія Ніколаєва, телевізійні новини, СІБІН.